Іван Онисків за кермом 35 років. Каже, акцію підтримує. Чоловік розповідає, у його водійському стажі хіба що було декілька незначних порушень. Я отримав права 86-го року. За той період, може, порушень мав зо 6, не більше. Звернення до шоферів. Соблюдайте порядовність, бо на дорозі порядність руху не соблюдається. Саме більше порушень з того. Інспектори проводили з водіями профілактичні бесіди про безпеку на дорозі, привертали увагу учасників дорожнього руху до проблематики аварійності на дорогах. Поліцейські кажуть, наліпки повинні стимулювати водіїв відповідати напису на наклейці. По Україні таких наклеїк було роздано безліч. Саме на місто Тернопіль було виділено близько 1000 наклейок. І, я думаю, вже половина роздана. Тобто вже близько 500 автомобілів мають такі наклеєчки. Наприклад, от є наклейка «Я офлайн», яка говорить про те, що під час керування транспортним засобом, під час руху транспортного засобу не можна користуватися засобом зв'язку, зокрема мобільним телефоном, тому що дуже часто ми бачимо такі порушення. Соціальна акція «Керуй» триває в усіх містах України. Наталія Назар, Василь Панчук, Вісті ТТБ.